ми з вами останній раз з приводу пожеж зустрічались 15 червня. Так. У мене така чудова довідка. Все виконано, все зроблено. Довідку прочитаєш, ні однієї пожежі в Україні не повинно було бути. Всі адміністрації відзвітували, міністерство всі відзвітували. Правда, зовсім інше відбувається в реальності. В рамках попередніх доручень було декілька завдань. В тому числі було завдання по придбанню техніки. Ви тоді розпочали процедуру держзакупівель. Чи зв'яжіться, будь ласка, з антимонопольним комітетом, прискорте процедуру розгляду. Зараз нове керівництво антимонопольного комітету, і наскільки мені відомо, там зараз стала набагато більш прозора процедура. Будь ласка, зв'яжіться, публічно розгляньте це, тому що час іде, от вже пройшло 2 місяці, а у нас поки що нової техніки немає. Тепер є. Друге, тому що гроші є, а техніку треба купити. Тепер друге, по бензину. Заступник міністра економіки, значить, Держрезер під вами. Внести за невідкладною процедурою разом з Держрезервом рішення щодо передачі ТС-ки авіаційного пального на Державну службу з надзвичайних ситуацій. Тому що у нас буде, як завжди, всі дізнаються через місяць про те, що термін придатності цього пального вже відбув. І ні пального не буде, ні можливості для служби з надзвичайних ситуацій здійснювати вильоти. Будь ласка, за невідкладною процедурою внести проєкт рішення уряду про передачу пального.